Вітаю, шановні свідки! Ми повертаємося до прекрасного всесвіту гри «Хоч куди, адвокат». З вами незмінна Марічка. Таня. Також наша давня шановна гостя Еліс. Я тут. І наш, І дуже змінний Артем. так, дуже змінний шановний гість Артем, якого пам'ятають найбільш витривалі з вас, які були з нами під час розгляду перших двох справ. Так чи так, сьогодні ми розпочинаємо нову главу у серії простого київського адвоката Фелікса Рації. Ми насправді ще не знаємо, що буде відбуватися, бо ми ще не розпочали гру. Але так чи так, ми сподіваємося, що ви будете з нами на цьому шляху до кінця, бо де ще ви можете бути? Вже пройшло що, 15 років? Ну, десь так. 15 років це довго, щоб чекати. Ти не уявляєш, як я страждав. Ти страждав? Але зараз це гарна нагода, щоб показати себе. Останнє. Я повинен відомстити. Що? Щасливого Різдва. грудня. 10:08. Рація і партнери. Я думаю, від тебе, Еліс, була б більша реакція, якби ти справді бачила цю гру і ти бачила шокованого Розумовського з пістолетом. Насправді, я, мабуть, грала десь половину, тому це я бачила. У вас просто досить добре. Не знаю, у Тані так автентично вийшло це щасливого Різдва по-польську. Тому я сказала, ось, але так я знаю, що було спочатку. Я просто не знаю, що було в кінці, тому я буду з вами це проходити, ніби вперше. Як ми вже сказали, найкращий спосіб проходити гру – це читати її сценарій. Заздалегідь. І не Просто бачити. ніхто, абсолютно ніхто, користувачі Лінуксу. Це був жарт, спонсорований людьми, які знають, що ніхто не адаптує ігри під Linux, тому нам не лишається лише читати Це сценарій. зараз було боляче, бо Phoenix Wright в мене на Linux не йде, але сценарій в мене є. Ну. Так чи так. Гей, Лікс! А ти не знаєш, чи є водоспади поблизу? А, водоспади? А навіщо тобі взагалі? Ага, Лікс, чи це не очевидно? Мені потрібні водоспади, щоб стояти під ними. І бажано, щоб вони були дуже холодними. А, це у тебе таке відьомське тренування, чи що? Звісно, тільки я от останнім часом дуже розслабилася. Мені потрібно побороти силу природи і переродитися під бурхливими весняними водами. А, ну, добре. Не знаю про водоспади, але є Дніпро і є в гідропарку озеро Берізка. А, дідько. Пробач, але отакі от справи. А не можеш просто вімкнути там холодний душ чи щось таке, якраз гарячої води все одно немає? Гарна ідея.
Ну, отакі наші бурхливі весняні води. Телебачення. Телебачення. Далі у новинах. Велика неопізнана тварина була помічена біля озера Мирівка. У місті вирує спентеження. Місцеві жителі називають тварину коза-береза і згадують схожий випадок Нессі, монстра з Лохнеса. Хоча, звісно, Нессі виявилася обманом. Місцеві жителі впевнені, що їхня коза-береза – це реальна справа. Нудота якась, боже. Вони можуть хоч раз показати якісь справжні новини. Ікс. Напір води в душі дуже слабкий. Хочеш більший напір? Може тоді піди на пожежну станцію, попроси, щоб вони... вімкнули тобі шланг. Гарна ідея, Лікс. Здається, відунська кров не надто гарно відчуває сарказм. Ми перериваємо програму, щоб повідомити вам спеціальні новини. Особливі новини. Я хочу перезаписати. Ми перериваємо програму, щоб повідомити вам особливі новини. Дивні випадки продовжуються біля озера Берізка. Але цього разу це вбивство. Знову озеро Берізка? Мені подобається його реакція. Тобто це не вбивство, це типу, це знову те озеро. Пріоритети здорової людини. Рано вранці коло озера... Ні. Рано вранці в озері було знайдено тіло чоловіка. Підозрюваного було затримано. Джерела всередині поліції повідомляють, що підозрюваний – це 24-річний Михайло Розумовський. Розумовський був прокурором? Ким? Розумовський був прокурором. Я знов це зробила! Я не можу так! Я не можу так! Боже! Вибачте, будь ласка. Розумовський був перспективним прокурором, відомим своєю майстерністю та зв'язками. Йому обіцяли довгу та успішну кар'єру, бо він вирішив усе це забути. Розумовський? Та що взагалі діється? Та Розумовський ніколи б не... Ікс. Марусю! Пожежник нагримав на мене, коли я йому подзвонила. Нам варто турбуватися про більш важливіші речі. Вони заарештували Розумовського. Що? Що ти маєш на увазі? Прокурора? Так, його підозрюють у вбивстві. Що? Коли? Де? Хто? Чому? Як? Я не знаю. Давайте з цим розберемося, Лікс. Окей, на чому я, мабуть, вас покидаю на сьогодні? Добре, дякую за твій... Добра ніч, дякую. Бувайте. Дякую тобі, що була з нами. Бувайте, успіхів. Так. Чесно,
Добре, давайте спробуємо хоча б дійти до шпорки, бо я от... А вона? Давайте спробуємо дійти, давайте спробуємо викластись на повну. Так. А, ну, я думаю, ми знаємо, що нам робити, тому... Я не хотіла на це натискати, але я натиснула. Ну, добре, якщо я вже натиснула, то... Ну, що нам тепер робити? Що ти маєш на увазі? Давай розслідувати. Ми повинні поговорити до пана Розумовського і... Це, роздивитися сцену вбивства. А, так, маєш рацію, нам треба якусь інформацію, от... Нехай розгубленість та розгубленість розгубимо пізніше. Боже, що відбувається? Чому Розумовський? Ну, давай не будемо нічого розглядати, а просто підемо. Ну да, ми і так уже бачили все, що знаходиться у цьому кабінеті. СІЗО. 25 грудня, СІЗО, кімната для відвідування. Ти знаєш, Лікс? А, ми тут так часто буваємо, чи не так? А, ну, знаєш, така у нас професія. А, я не думаю, що це те, про що ми повинні... Говорити, коли говоримо з людьми. Просто так зникає, з'являється, я б теж злякалась. Розумовський матеріалізувався в повітрі, Розумовський побачив нас, Розумовський розчинився в повітрі. Назад у небуття. Гей, Розумовський, повертайся! Повернися сюди! Розумовський знову матеріалізувався. Що ти тут робиш? Лікс, я не думаю, що він в настрої. Ну так, він зараз у СІЗО. Хіба... Ти була в гарному настрої, коли ти була тут. То ти прийшов посміятися з... Я, мабуть, мусила це прочитати і перекласти заздалегідь, але я цього не зробила, тому що це вимагало б якоїсь енергії, якоїсь підготовки, але... Фолен. Падшого. Ну, знаю. Це... Блін, я... Не здар. Лузер. Лох. Я думаю, це лексика не дуже прийнятна для цієї ситуації. Це просто Маруся підказує. Підказує Розумовському слова, поки... Той намагається зібратися, він у шоці, він... То ти перейшов посміятися з проклятого богом покинутого прокурора. То смійся, смійся. Ну, чому ти не смієшся? Лікс, треба сміятись. Та ні, це така, такий обманний маневр. Якщо засмієшся, то він або розізлиться, або розплачеться. Розумовський. У нас не настільки багато вільного часу, щоб просто прийти сюди, щоб посміятися з тебе. Ну, вільного часу у нас багато, але... Не на те, щоб сміятися з тебе. Так. У вас до стобіса часу.
Так, він має рацію. Я, певно, пам'ятав цей жарт заздалегідь, тому зруйнував його. Я сподівався, що ти не прийдеш. Я не хотів, щоб ти бачив мене не в цьому стані. Я теж не хотів бачити тебе в цьому стані, повір мені. Значок показати. Ладно, не треба, давай просто поговоримо. Давай просто поговоримо, спробуємо поговорити. Отже, я не знаю, відчуваю так сюрреально. З одного боку, щось підказує мені, що, можливо, мені варто було в певний момент таки здатися і віддати роль Розумовського комусь іншому. З іншого боку, синя фарба з мого волосся змилася, і тепер воно виглядає сивим. І ця сивина, вона переходить в мій мозок, і вона дає мені стільки ж розчарування у світі, яке я намагаюсь втілити в цій ролі, тому я намагаюсь, пробачте мені. Розумовський, скажи мені, що сталося. Чому я мушу? Що ти з цим збираєшся робити? Ми збираємося допомогти тобі, ось що. Допомогти мені? Ви, ти, ви. Не будьте смішними. Пробач? Ти досі новачок, ти був всього на трьох справах. Гей! Звісно, тобі пощастило і ти переміг в усіх трьох. Але рано чи пізно твоє щастя тебе зрадить. Тобі потрібні справжні навички, рація, досвід. Лікс, він ображає тебе. Лікс. Чому завжди я злюся? Чому? Отже, озеро Борізка. Те вбивство, воно сталося в гідропарку на озері Борізка, так? Так. Пізно минулої ночі. Озеро досить далеко від твого офісу і від суду. Чому ти там був? Я не бачу причин тобі говорити. Пане Розумовський, ви ж не робили цього? Коза Береза. Ага. Я пішов, щоб побачити козу Березу. Козу Березу? Що це? Я пізніше тобі поясню. Чому Розумовський не хоче з нами говорити? Отже, це було сумно. Це було сумно? Це було весело. 25 грудня, гідропарк.
вхід. Це тут сталося все це? Так, озеро Берізка, воно там трохи далі в глибині парку. Я бачу деяких поліцейських, які тут бродять. Опитують людей, мабуть. Гей! А це не детектив Шпорка он там? Ну що, друже? Нас тут доволі багатько. Вже хтось щось знайшов? Пробачте, пане, поки що нічого. Дурню, суд вже завтра. Нам потрібні ці... Нам потрібні докази. Багато доказів. Але, пане, ми... нема ніяких доказів. Тому ми і заарештували того юриста Розумовського. Це ж зрозуміло, пане, що він... Саме він це... Стулипельку! От тільки спробуй це ще раз мені сказати в обличчя. Бо якщо так, то я ж тобі покажу. Ну, тобто... Іди геть, друже. Так, пане. Детектив Шпорка трохи страшний сьогодні. Ох уж ці зелені солдати. Ох уж ці зелені та недосвідчені. О! Я тебе знаю. Ти ж... Цей, як там тебе? Льончик? Льоня Попенко. Рація, Фелікс. Коли він же нарешті вивчить моє ім'я? І що саме це ти тут, друже, робиш? Розслідуєш щось? Типу, так, я думаю. Тоді я радий допомогти. В будь-в чому. Давай, якщо є якісь питання, питай. Давай. Він трохи не такий, як зазвичай. Мені цікаво, чому. Пан Розумовський не просив захищати його поки що. Якщо так. Просто... Мені здається, що він називає нас Льоною, він насправді давно запам'ятав наше ім'я. Він називає нас Льоною Попенко в... Бо від нас проблеми одні. Або це, або він просто ревнує і намагається хоч таким чином нас принизити. Отже... Що сталося? Детективе Шпорко, чи ви знаєте, що сталося тут? Друже, ти що, не знаєш? Ні. Добре, пан адвокат ловець рожевих пухнастих гав. Рожевих і пухнастих? А що? Добре, я тебе все розкажу.
Це сталося минулої ночі. 15 хвилин після опівночі. Там на озері Брізка. Там був човен. В цьому човні було двоє чоловіків. Один з них застрелив іншого з пістолета. І тим, хто стріляв, був пан Розумовський. Так, поліцейський, який прибув на місце злочину, його заарештував. А як вони сюди так швидко дібралися? Бо це ж поліція Деснянського району. Ну, насправді там був свідок. Коли ми отримали виклик, ми поспішили до озера. Свідок? Я запитую, хоча буду питати про свідка пізніше. Я так розумію, цей свідок не був ніким із наших шановних глядачів. Отже, Розумовський. Ви ж не думаєте, що пан Розумовський вбивця, чи не так? Зовсім ні, це все, ну, ніяк неможливо. Мені, якщо чесно, начхати, що там був свідок. Я ні краплі з цього не вірю. Так, кому яке діло це? Що взагалі говорить свідок? А нам діло, ми ж адвокати. Ви справді вірите в нього, чи не так, детективи? Звісно, вірю. Але інші поліції дуже... Інші у поліції досить впевнені, що саме він це вбивця. І, якщо чесно, ніхто серйозно до цього розслідування не відноситься. О, ні! І після всієї тої допомоги, що нам надав пан Розумовський, дуже складно уявити, що ніхто не хоче публічно зайняти його сторону. Ну, зате ви на його стороні, детективи. Ви. Я просто... Ви чи не знаєте ви, хто буде захищати пана Розумовського на завтрашньому суді? В нього ще немає захисника. Що? Суд завтра, чи не так? Ну, якщо чесно, я не знаю всієї історії. Але виходить так, що жоден адвокат, до якого він звертався, не взявся за діло. Чому? Пан Розумовський мені не каже. Якщо чесно, коли ви тут підійшли, я думав, що він вас попросив його захищати. На жаль, ні. О, ну так, друже,
Тоді в тебе є робота? Допоможи пану Розумовському. Доведи, що твій значок – це не просто шматок металобрухту. Давай, давай, друже, доведи мені, покажи мені, що ти справжній адвокат. Я не знаю, все у цій сцені абсолютно прекрасно і вимагає глибокого літературного аналізу, але я відчуваю, що мені от не вистачає просто нестримної енергії Еліс, яка, до речі, перша людина, яка наважилась і опублікувала перший фанфік по «Хоч куди адвокату», і такої ж нестримної енергії п'яної Марійки, яка б вже зробила 20 жартів про нашу прекрасну схему стосунків. Але так чи так, хто там був свідком? Хто там був свідком? Ну... Друже, пробач, це конфіденційно. Втім, це свідок, виявляється, все побачив. Я впевнений, що свідок з'явиться на завтрашньому суді. То був лише цей один свідок, так? Так. На... Так, вчора вночі на озері було досить холодно. І насправді це ж все ж таки різдвяний вечір. Святвечір. І насправді це все ж таки святвечір. Але все ж таки ми стараємося бути скрупулезними. Бо ти ніколи не знаєш, коли натрапиш на іншого свідка. Тому ми зараз тут все перевіряємо. Поки що результати не втішні. О, сьогодні ж Різдво. Я забула. А що ти мені подаруєш на Різдво, Лікс? Ай, поговори зі Святим Миколаєм про це. День Святого Миколая теж не сьогодні, але в будь-якому разі. Так. У нас наразі немає нічого, щоб... Ми можемо показати свій значок детективу Шпорці. Детективе Шпорка, ви знаєте, я сьогодні зранку прокинувся і згадав, що я адвокат. О, цей значок! Ха. Ти не тому йому показуєш, друже. Ти маєш показати значок комусь, хто потребує у адвокаті. Wing. Можемо на дерево подивитися на знак. Подивитися на дерево, ти пропонуєш закінчити цей епізод тим, що ми дивимось на дерево? Ні. Сьогодні ми дивились на дерево. Ні. Я відчуваю цей холод. Я відчуваю цей холод. Ні. Пожухле листя вже опало звід, голосить голий стовбур схриплокронний. Це похорон життя.
безоборонний і безоглядний розпач. Древній міт, що втратив чари. Що таке з зимою, що вона перетворює всіх людей на поетів? Я не знаю, але я замерзла. Так, поезія Василя Стуса справляє такий ефект на людей. Отже, на цьому все, шановні глядачі. Набирайтеся енергії до наступного випуску, ми також будемо її набиратися. Дякуємо, що були з нами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякуємо усім тим людям, які коментували нас. Дякуємо, зокрема, Тайлеру Андерсону, який дуже послідовно залишив цілих 2 коментарі, за що ми йому вдячні, мабуть, до кінця життя. І що робить його нашим найстабільнішим коментатором, якщо не рахувати нас самих. Мені варто було згадати це під час презентації, до речі. Три коментаря. О Боже, 3 коментаря від Тайлера Андерсона. Мені здається, що нам треба попри все, типу, вийти на новий рівень. Нам треба попри все дертися, треба ставати кращими, треба іти і рятувати Розумовського. І ми підемо і врятуємо Розумовського, але це буде в наступній серії, шановні глядачі. І коли зробимо нормальний ендкарт. Дякую за увагу. До побачення. До побачення. Верхом кучеравиця, гей, та гей, верхом кучеравиця.